Збор на вокзалі в Перечині.
15 тысяч, то да, 15 тысяч за полину, то я увидел, знаю. Мебель завела турички. На Липовець, наліво на Лакицари. Обелізки партизанам десантникам. Ой, як розрили навколо бесідки. Розбили все, ідіоти. Під'їжджаємо до знака Липовець. Тут починається бетонка. Хто раніше не їздив на полонину, не знаю. Піднімаємося по Липовцю. Магазин номер 2 Липовці. Самий новий. Навіть терасу построїли. Да, вот так. Ми піднялись по бетонці. Вийшли Липовця. Вот там Липовець. А там Лакицари, якщо їх видно. От бетонка. Туди ми піднялись, туди будемо їхати. Ми біля джерела на висоті 900 метрів. Набираємо воду. Вас знімає скрита камера. Довіне, телефон знімає, друзі. Зараз подивимося, тут холодно в лісі було. На відкритій місцевості було 35 градусів. Тут 907 висота, температура 21. Туди будемо їхати. Ми біля перших розвалин. Висота 1100 з чим-то. Отуди на Комсомольське озеро Ломшори дорога. Звідти ми приїхали. А туди нам пиляти. На полонину. Висота 1111. Тут. Ми набираємо воду на полонині. Джерело вище перших розвалин. От оттуда ми приїхали. Там далеко видно нижню частину бетонки.
температура 32,7. 32,8. Высота 1183. Так тут дорога на прилуки. Тут якась радіолокаційна станція, як сюди цей вагончик затащили. На вершині полонина руда. Та велика і мала голиця. О, там Паша їде. Висота. Температура 35. Паша, заїжджай на полонину руна. Я на Ломшори. А я... Зустрічаємося на остановці. Та я теж. Тоді я на бетонці буду чекати. Thank you.
Что? Да. Да побачу. Мило дорогу. Thank you.
Добре, що я не впав. Батьки, главное.
Вот ми тут вирішили покупатись в річці. В Лумшорах. Чи наоборот покидав? Треба буде звалити, я не знаю.